Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі «Шахи для всіх», і ми продовжимо огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука, який він зіграв на турнірі зі швидких шахів, що пройшов в Єрусалимі. Сьогодні на черзі поєдинок сьомого туру, в якому Василь Іванчук грав чорними, а його суперником був значно молодший нідерландський гросмейстер Йорден ван Форест. Нагадаю, суперники грали з часовим контролем 15 хвилин та 5 секунд додавання на кожен зроблений хід. Отже, Е4 зіграв ван Форест, у відповідь Е5 і кінь Це3. Іванчук ставить коня на Ф6 і несподівано Д2, Д4. Чорні, звісно, забирають ферзь Д4 і розвивають ферзового коня з нападом на ферзя білих. Тут білі могли відійти ферзем на Е3, переходячи до відомої табії центрального дебюту. Після слон Б4, слон Д2, рокіровки на різні фланги, тура Е8. Але ферзь С4 зіграв ван Форест і після А6 розвинув чорнопольного слона. Іванчук пішаком напав на ферзя суперника, проганяючи його на Д3, далі слон C5 і 3-0. Бити на F2 погано, тому що білі зіграють Е5, проганяючи коня. На H5 він буде розташований не дуже добре, тому треба грати кінь G8, але кінь H3, далі ферзь G3, створюючи серйозний тиск на пішака G7. А у випадку його просування дуже послаблюються чорні поля. Тому чорним краще не бити пішака, а зробити рокіровку. Так Іванчук і зіграв. Білі зіграли F3, прибираючи пішака з-під бою і обмежуючи чорного коня. D6 зіграв Іванчук і після слон G5 H6, проганяючи слона на H4. Кінь E5. І знову білий ферзь потрапляє під удар. Той відходить на E2 і після C6 профілактика король B1. Чорні могли зіграти кінь G6, остаточно позбавляючись від зв'язки по діагоналі H4-D8. Після відходу слона ферзь B6 і у чорних серйозна перевага. У них непоганий розвиток і хороші перспективи атаки на ферзовому фланзі. Але Іванчук вирішив відразу піти ферзем на А5, і ван Форест, розмінявшись на F6, зруйнував пішакове прикриття чорного короля. Однак у білих не вистачає розвитку для того, щоб створити якісь серйозні проблеми чорному монарху. Хоча у їх розпорядженні був дуже цікавий хід ферзь Е1, яким білі тримали рівність. Справа в тому, що якщо піти слон Е6, за аналогією в партії, створюючи загрозу Б4 і взяття на А2, то білі грають кінь Д5, нападаючи на ферзя і пішака Ф6. А після взяття на Е1 кілька проміжних шахів. Кінь Ф6. Далі, якщо чорні просто відходять королем на H8, то взяття ферзя. А якщо король G7, то кінь знову нападає на короля, тікаючи від нього. І після король G6 вилка, король G5, далі взяття знову ж таки з шахом, взяття на E1 і на дошці рівна позиція. Зайвий пішак білих не відчувається, оскільки вони відстали в розвитку, до того ж на дошці різнопольні слони. Але ван Форест зробив більш очевидний хід ферзь D2, напавши на пішака H6, і після слон E6 з тією ж загрозою B5, B4 виявилося, що хід кінь D5 не працює. Оскільки чорні тепер забирають ферзя на D2, а не на E1. І це вирішальний момент. Тому що після шаху зі взяттям на F6, кінь H5, король G6, білі не можуть зіграти кінь F4. Ферзь чорних забере коня. Отже, чорні залишаються зайвим матеріалом. Тому нідерландському гросмейстеру довелося зіграти B3, серйозно послабляючи чорні поля навколо свого короля. Василь Іванчук відразу намагається це використати, зв'язуючи коня і двічі нападаючи на нього, але, звісно, білі захищають коня іншим конем, нарешті починаючи розвиток королівського флангу, і після тура АБ8 ван Форест сміливо забирає пішака H6. Суперник Іванчука йде на жертву легкої фігури, отримуючи за неї декілька пішаків та активність на королівському фланзі. Після взяття забираємо ферзь C3, ферзь б'є F6, B4. Щоб швидко не програти партію, білим треба грати дуже енергійно. Ферзь G5. Ван Форест ставить шах, і чорним, вочевидь, треба перекриватися конем. Інакше буде нічия вічним шахом. Тому кінь G6 зіграв Іванчук, борючись за перемогу. F4 загрожує пішакова вилка, але зв'язка і після G3 з захистом пішака захищають коня королем, готуючи просування пішака. Білі грають слон D3, і після F6 відходять ферзем на A5. Тепер з'являється додатковий ресурс шах ферзь C7.
Але чорні грають слон g4, нападаючи на туру, і після шаху відходять королем на h6. Білі прибирають туру з-під бою, контратакуючи ферзя, той відходить на b6, пропонуючи розмін ферзів. Якщо білі відмовляться і заберуть на d6, то після тура bd8 білий ферзь несподівано опиняється в пастці. Тому Ван Форест змушений розміняти ферзів. Далі він грає h3, проганяючи слона, і ставить туру на d1. У білих недостатня пішакова компенсація за відданого коня, адже двох пішаків в такій позиції замало. Але Ван Форест продовжує боротьбу, після c5 грає тура d2, кінь e7, слон c4, слон b5 і білі зберігають слонів, відходячи на e6. Далі a5, g4, кінь g6, атакуючи пішака. Звісно, просувати вперед його не можна, тому що тепер чорний кінь стає на e5, і звідти його не проженеш нічим. Тому захищає турою пішака Ван Форест, Іванчук атакує слона ходом тура e8. Суперник Іванчука чудово розумів, що якщо відійде на d5, то буде слон c6, і розміну ще одної пари легких фігур не уникнути. Тому Ван Форест намагається заплутати Василя Михайловича і ставить пішака на g5, роблячи шах. Відкриття лінії на королівському фланзі на користь білих, тому Василь Іванчук відходить королем на g7 і після розміну на f6 слон d5 чомусь не грає слон c6. Хоча цей хід очевидний і він давав чорним вирішальну перевагу. Намагання продовжити відкриття лінії на королівському фланзі ходом e5 наштовхується на просте король f5 і у чорних виграна позиція. Але Василь Іванчук невдало відійшов конем на e7, атакуючи слона, і білі пішаки продовжили свій рух. Е5 зіграв Ван Форест, після чого стало зрозуміло, що позиція вже вкрай заплутана. Дійсно, якщо відійти королем на лінію G, то буде шах тура G1. Тому Іванчук забрав пішака, і після подвійного шаху Fe фатально помилився. Треба було все ж таки відійти на G7. Після тура G1, король H8, слон Е4, тура G8, тура D1 – позиція непроста. У чорних лише мінімальна перевага, але продовжити гру на перемогу вони, звісно, можуть. Але, на жаль, Василь Михайлович забрав пішака на Е5. Тепер його король знаходиться в центрі шахівниці. І після точного відходу слон F7, атакуючи туру, чорні, незважаючи на зайву легку фігуру, отримали програну позицію, тому що вони неминуче втрачають матеріал. Кращим варіантом було віддати якість. Зіграти тура bb8, і після взяття на e8 шах король d6, чорним фігурам вдається згрупуватися. Шах король d7, але після h4 білі, поступово рухаючи вперед свого прохідного пішака, все ж таки поступово вигравали партію. А наш поєдинок закінчився дуже швидко. Іванчук невдало відійшов турою на f8, після шаху король d6, шах тура f6, і чорні змушені віддати фігуру. Звісно, це кінь, а не тура, відійшов на c7 Іванчук, але після взяття на e7 форсований варіант продовжується. Король d8, контратакуючи туру e7, але білим підходить розмін. Забирає на b6 Ван Форест, після взяття б'є ще й слона, чорні змушені забрати слона f7, і далі просто тура б'є c5. Забираючи потім ще пішака a5, на дошці абсолютно виграна для білих технічна позиція. І Василь Іванчук здався. Ось така прикра партія для Василя Михайловича. Його суперник експериментував в дебюті, нічого не отримав. Чорні ж захопили ініціативу. По суті, мали зайву легку фігуру. І для перемоги треба було лише розв'язати невеличкі тактичні задачі, які перед чорними ставили білі пішаки. Але, на жаль, Василь Михайлович помилився і програв вже майже виграну партію. Цей програш для Іванчука став дуже серйозним ударом. Перебуваючи перед сьомим туром на вершині турнірної таблиці, після цієї партії Василь Іванчук став не схожий сам на себе. Програв у восьмому турі, ну і в дев'ятому турі грав проти свого співвітчизника Павла Ельянова. Цю партію ми розберемо в окремому відео. А поки що, якщо це відео вам сподобалось, хоча з таким результатом це навряд чи, поставте лайк, підпишіться на канал «Шахи для всіх», залишіть свій коментар, що ви думаєте про цю партію. Чи були у вас такі поєдинки, в яких ви майже виграли, але врешті-решт програли? Дякую за увагу. До побачення.